непересічну особистість і відомого співака Славка Вакарчука. Доброго дня, дорогі львів'яни, свято Миколаєва з наступаючим Різдвом та Новим Роком. Для мене велика приємність стояти тут сьогодні, велика честь. Почну з невеличкої історії. У 2006 році, коли ми всі разом святкували ювілей нашого рідного міста, я їхав сюди і думав, щоб я, людина, яка так багато завдячує Львову, могла подарувати йому навзаєм. І я зрозумів, що така ідея є. І зі сцени Львівської опери на урочистостях я виступив з ініціативою встановити і з мого боку профінансувати пам'ятник одному українському композитору Володимиру Івасюку. Володимир Івасюк один з тих людей, саме які заслуговують пам'ятників не тільки у Львові, але й в кожному місті нашої країни. Саме таким людям нам потрібно сьогодні ставити пам'ятник. Але Львів для нього був особливим містом, він в ньому зростав як композитор, він в ньому вчився. Він ходив по цим вулицям, саме по цьому місцю, і в цьому і була ідея, що пам'ятник стояв саме тут. Львову Володимир Івасюк завдячує, мабуть, і тим емоціям, які дозволили йому зробити його музику відомою на весь світ. Ми маємо признати, що Володимир Івасюк був першим українським композитором, хто зробив і вивів сучасну українську пісню на міжнародний рівень. Хотілося б сказати, що для мене це особисто, ну, і емоційний момент, оскільки я сам музикант, який виростав на його піснях, і який не тільки як львів'янин, не тільки як українець, але й як людина, яка сама творить, розуміє всю глибину і всю силу того, що зробив Володимир Івасюк. Пройшло 5 років, трохи забагато повільно, але, як я вже зрозумів, це ще дуже швидкий час, бо ми живемо, як ви розумієте, в непростий і непередбачений час. Але пам'ятник буде сьогодні відкрито. Я хотів би подякувати і родині Володимира Івасюка за моральну підтримку, і оргкомітету, безперечно, Львівській раді та голові львівському Андрію Соловому за те, що він тоді з сцени опери обіцяв, що місце буде знайдено та надано і свою обіцянку виконав. Я дуже радий, що ми всі сьогодні тут. Не хотів би більше говорити. Нехай пам'ять про Володимира Івасюка буде завжди і в наших серцях. Нехай цей пам'ятник буде місцем, в якому молоді люди збираються, на якому вони співають його пісень та своїх власних. Нехай це буде позитивним, творчим і веселим місцем. Нехай це буде місцем з такою енергетикою, яку ніс в собі Володимир Івасюк. Дякую.